Це змагання з бою самбо в Шепетівському спортивному залі «Локомотив», де з 2005 року на громадських засадах працює тренер Олег Рудич. Він веде секції вільної боротьби, бойового самбо, а тепер ще й хортингу. На питання, чому працює безоплатно, тренер відповідає. Я як почав тренувати діток, мені було цікаво з ними. Хотілося побільше хлопчиків забрати з вулиці, щоб вони там не шукали непотрібних пригод. Я не чекав ніякої матеріальної віддачі. Просто хотів передати все, що знаю і вмію. Я не замислювався, що мені платню якусь повинні давати. Шепетівський спортивний зал «Локомотив» порожній тільки зранку. І як от зараз, після обіду, він вщерт наповнений людьми. Тільки до Олега Рудича, тренера з вільної боротьби, хортингу та бойового самбо, приходить 50 дітей. Колишній спортсмен, срібний призер чемпіонату світу з бойового самбо Євген Яворський також займався в цьому залі. Тут створена правильна атмосфера. І наскільки я знаю, і судячи по тому, хто звідси виходить з цього залу, то саме моральні якості прививаються тут правильно. Тому що коли людина отримує силу, це ж не просто сила, це велика відповідальність, як вона її буде використовувати. Олег Рудич каже, двічі пробував змінити місце роботи, але спортивний зал, в якому з дитинства тренувався сам і де тренує дітей, став його другою домівкою. Цей зал – його спортивний дух. Тут своя атмосфера. Звідси вийшли майстери спорту, чемпіони Європи і світу. Євген Яворський тепер працює в іншій сфері, але каже, без спорту йому було б важко в житті. Мені було дало багато, що в першу чергу це характер. Характер – це коли важко, це ти продовжуєш працювати і рухатись вперед. Це дуже головне, і спорт цьому дуже допомагає. Коли важко, спорт як ніде. Коли в спорті дуже важко, тому що там працюєш фізично, працюєш висока конкуренція. Тобто ти проходиш через якісь етапи, через якісь змагання. І все це, хоч не хоч, воно те змінює. 16-річний кандидат майстер спорту з бойового самбо, чемпіон України з бойового самбо і хортингу Андрій Шамрай щовечора на канікулах приходить на тренування. Треба підтримувати форму, з літа саме краще набирається вона. Андрій Шамрай готується до чемпіонату Європи з бойового самбо в Чехії, тому тренується кілька разів у тиждень. Так, то 5, ще будемо по деяких днях по 2 тренування в день. Та інтенсивно тренуватися, слухати тренерів, що вони кажуть, так і робити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.